Шановні одесити, шановні представники засобів масової інформації, соціальної служби міста працюють і надають допомогу всім, хто її потребує. У нас на сьогодні продовжуються виплати всіх соціальних допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, діткам з інвалідністю, без звернення громадян на період воєнного стану та ще місяць після його закінчення. Що стосується нового призначення, бо народжуються діти, діти стають особами з інвалідністю, люди досягають пенсійного віку і мають право на допомоги, а не на пенсію. Тому ми запровадили роботу двох наших фронт-офісів на прийом громадян. Це на вулиці Армійська, 9, та вулиця Добровольська, 120А. Щоденно буде проводитися прийом за попереднім записом з 10 до 13 години. Ще раз нагадую, що це ті, хто вперше звертається за будь-якими допомогами, всі інші будуть отримувати допомогу без звернень. Це стосується і субсидій, це стосується і пільг. Продовжують роботу наші центри соціального обслуговування і щоденно 4,5 тисячі наших громадян отримують надомне обслуговування, більше ніж 2 тисячі отримують гаряче харчування. Відділення соціального обслуговування вдома забезпечують щоденний зв'язок з підопічними, їх заспокоюють, надають інформацію щодо діючого стану, а також надають інформацію щодо поведінки у разі повітряної тривоги та у разі будь-яких інших дій. З метою психологічної та емоційної підтримки підопічних територіального центру навіть продовжують працювати відділення денного перебування, це наші університети третього віку, але це все проводиться в онлайн-режимі і для того, щоб вони мали більш-менш спокійну ситуацію, то ми зараз проводимо такі заходи і створюємо такі групи, як «Ми разом», проводиться заняття докладно про головне, надається роз'яснення щодо надання першої допомоги для того, щоб наші підопічні були готові. Продовжують працювати стаціонарні відділення, це і геріатричний дом Милосердя, де сьогодні перебуває 35 наших одиноких громадян міста Одеси, які потребують сторонньої допомоги і не мають рідних. Працює і наші центри щодо протидії насилля, але зараз там ми вже почали розміщувати тих, хто шукає притулку. І зараз, наприклад, в одному з центрів проживає 5 сімей, це 5 дорослих і 5 дітей. Ті, хто приїхали із Харкова. Але на сьогодні евакуйовані, вони мають місто Одеси як за транзит. І вже п'ятий день поспіль на вокзалі була організована зустріч автобусів, які перебувають з міста Миколаєва. І наші спеціалісти надають їм психологічну допомогу, бо люди розгублені, надають їм продукти харчування, засоби гігієни для дітей і супроводжують їх на ті потяги евакуаційні, які йдуть на захід. Ми працюємо в режимі воєнного стану, але жодна соціальна виплата не зупинена, жодна соціальна підтримка не зупинена. Все продовжується і наші громадяни отримують всю допомогу, яку потрібно. В центрах територіальних ще розгорнуті наші гуманітарні такі центри, де ми збираємо всю допомогу, яка надається нашими мешканцями для малозахищених. Це в першу чергу продукти харчування тривалого терміну вживання, це засоби гігієни і ліки. Приймаємо ми гуманітарні грузи, ми вже отримали гуманітарний груз від Германії і на сьогодні очікуємо ще два грузи, які будуть надходити наш центр гуманітарної допомоги, потім розподілятися за потребою. Працюємо і бажаємо всім мира і найскорішої перемоги. Поки що евакуйовані всі діти, що стосується наших стаціонарних установ, враховуючи, що, наприклад, в центрі геріатричного будинку Милосердя всі лежачі люди, то поки що евакуація не проводилась, бо не було в області рішення про евакуацію загальну. Ті, хто хоче виїхати, тому ми надаємо допомогу, ми вже забезпечили, ми
щоденно знаходимося на контакті з усіма громадськими організаціями. Це громадські організації ветеранів, громадські організації мам з дітьми, це громадські організації осіб з інвалідністю. У нас на кожного, по кожному напряму створені групи. Ми опитуємо людей. За весь цей час бажали б виїхати мами з дітьми, дітьми, які хворі на аутизм, які хворі на ДЦП. І ми забезпечили 65 сімей, в нас виїхала до Ужгорода. Тобто, хто бажає, тому ми надаємо допомогу.